самого ранку понеділка, 20 липня, біля Ужгородського, Греко-католицького, Христово-Здвиженського катедрального собору яблуко ніде впасти. Вірники зібралися, аби провести в останню путь усопшого архієрея владику Мілана Шашіка. Це була дуже духовна, розумна людина в першу чергу, тому до цієї людини тягнулися всі. І тому я сьогодні тут, щоб провести в останню дорогу. Прощаємося з великою людиною для цілої не тільки єпархії, але для цілого Закарпаття, цілої України, який був не тільки великим помічником у справах також людських, а також душевних справах для людей. Дуже трудився для цілої єпархії, для молоді, для людей. Владика, це є дуже велика непоправна втрата для цілого Закарпаття. Думками тривоги, болі. Ми втратили великого пастора, який, як батько, всіх нас зігрівав своєю любов'ю, своїм духовністю, праведністю, чистістю. Це дуже велика втрата нашої партії. Хай буде йому вічна пам'ять. Так ніби ховаємо найближчого родича. От він для нас, для вірників греко-католицької церкви, та він був справжнім таким поводирем. От, і для всіх, і для інших конфесій він був взірцем, як треба служити Богу і як треба любити один другого. І сумуємо, звичайно, сумуємо і сподіваємось, що Бог його прийме в Царство Боже. У 10-й годині почалася божественна літургія за усопшого архієрея владику Мілана Шашика в Христово-Здвиженському катедральному соборі. Представники духовенства з різних куточків країни та з-за кордону прибули в Ужгород, аби віддати шану владиці Мілану. Єпископами, як греко-католицькими, римо-католицькими, тому числі і брати-протестанти прийшли, так і з-за кордоння. На жаль, часи пандемії, ми є обмежені зараз також у поїздках, і надійшло дуже багато виражень суму із Сполучених Штатів, з Канади, з Італії. Були вони тут зачитані також з Німеччини. Похорон Мілана Шашика отець Владислав каже, сьогодні ми поховали людину, котра показала, як треба любити та розбудовувати свій край. Багато ресурсів і закордоння збирав, і духовних, і інтелектуальних, і матеріальних. Їх тут розвивав. За його правління численні наші студенти завершили за закордонні гроші і навчання. Сьогодні вони свої інтелектуальні духовні здібності реалізують тут в Україні. Що ж, владики Мілана посеред нас фізично немає, але є його приклад, є Україна, є наш край, є цілий світ, є люди доброї волі, є бізнесмени, є можновладці політики. Нехай беруть приклад і нехай розбудовують Україну і наш край. Владика Мілан Шашик мав повагу серед духовенства. Про спадок, що залишив після себе, говорить його великі справи та надбання. Служіння настільки є велике, що тільки з бігом часу ми зможемо його правильно і добре оцінити. Владика мав дуже таке бачення пророче, і він працював на велику перспективу. Працював не тільки над розбудовою структур своєї єпархії, чим ми можемо захоплюватися, і це можна виміряти квантитативно, кількісно, побачити, скільки храмів він заснував, скільки освятив багато церковних будівель, а найголовніше, він переживав і розбудовував церкву живу. Владика дуже вболівав за єдність Христової церкви. Я знаю, його боліло ті поділи, які існують в християнстві загалом, і ті певні несправедливості, які він також сам на собі відчував. Брав участь в наших синодах, то його голос був завжди вагомий, зрілий, голос великого пастиря. Був таким найперше душпастирем. Він найперше дбав про відновлення віри людей, скріплення у вірі. І це було найбільшим його такою турботою про це, щоб люди зростали в вірі. Щоб всі вірники мали можливість молитися в храмі.
скільки ми знаємо, скільки, як багато храмів за ці роки свого архієрейського служіння тут, як ординарія Мукачевської єпархії, як багато храмів владика збудував. Після літургії о 13:30 владику Мілана поховали у крипті, що під собором, де покоїться останки понад 70 визначних постатей греко-католицької церкви різних епох. Спочивати він буде поруч з Теодором Ромжею, послідовником якого і був єпископ Мукачевської греко-католицької єпархії. Вислів з Євангелія, що пастир добрий віддає своє життя за овець. Тобто те, що зробив блажений Теодор Ромжа. Він віддав своє життя за свій народ. Можемо сказати зараз, що і теж і владика Мілан, дивлячись на його життєвий шлях, скільки він зазнав страждань, і потім скільки зробив багато для цієї єпархії, захищав свою паству, то можемо теж сказати, що він є теж дуже видатною особою в історії Мукачівської греко-католицької єпархії. Місце поховання, крипта, є доступною, і ті, які бажають прийти помолитися, і будемо так планувати, щоб у 40-денний період ми більше відкривали крипту, можна було буде з 10-ї години там до 3-ї приходити, і, звісно, не всі відразу прийти помолитися і попрощатися. Покоїтися поруч з блаженним Теодором Ромжею було з бажань владики, вказане у заповіті. Монсеньор Мілан Шашик – єпархіальний єпископ Мукачівської єпархії, заповіт. Я усвідомлюю, що щодня наближаюся до кінця свого земного життя, але я вірю у вічне життя. Передусім я прошу милосердного Господа Бога про милість до моєї душі. Я шкодую про все, чим я образив його, думки, слова, вчинки чи нехтування добром. І у вас, моїх братів, у священницькому служінні та усіх вас, братів і сестер, я прошу пробачення за все, чи то за те, що не був для вас добрим прикладом, чи за те, що мені бракувало любові до вас. Будь ласка, пробачте мені і помоліться за мене. Перебуваючи у здоровому глузді і при свідомій пам'яті, заявляю, що все, що мені належить, переходить у власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Книги я залишаю для єпархіальної бібліотеки. Парафіальний будинок у Ломшорах, який був побудований за мої особисті кошти, є власністю Мукачівської греко-католицької єпархії. Всі особисті богослужбові предмети та літургійний одяг я залишаю своїм наступникам як власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Я усвідомлюю, що нічого цей світ не приніс і нічого з нього не візьму, але все ж таки прошу вас зігнути мене до труни у богослужбову ризу з мого висвячення у єпископи. Якщо буде треба митру, то якусь зношену, яку не шкода. Без персня на руці, ніякої панеги, тільки дерев'яну з металевою іконкою Богоматері, а в руки мені покладіть руженець. Прошу поховати мене у склепі під кафедральним собором над тим місцем, де був похований мій попередник, наш блажений Теодор Ромжа. Місто Ужгород, 14 березня року 2020 від Різдва Христового. Владика Мілан, єпарх Мукачівський. Відхід у вічність владики Мілана – велика духовна втрата для народу, адже ще стільки міг зробити, втілюючи свої плани. Без сумніву, що це є втрата, але кожен відхід людини до вічності, тим більше християнина, а ще тим більше єпископа, це також є, ми не тільки повинні зосереджуватись на і сумувати, що людина померла. Так, вона померла для нас, для цього світу нашого, земного, тимчасового, але в той же час людина відходить до вічного життя. І тому ми всі з надією молимось і просимо в Господа, щоб ці всі його добру, ту його велику працю духовну, яку він за свого життя робив, нехай Господь прийме його цю працю і нагородить його щасливим вічним життям. Такого другого владику, неповторного, ревного, духовного, вже не буде. І ми це розуміємо, що цю лакуну годі буде заповнити. Але ми віримо також, що церквою провадить Ісус Христос, Дух Святий. І Дух Святий покерує, щоб ця спільнота не залишилася сиротою довго. Дякувати Богу, ми маємо тут ревного, доброго і справжнього учня владики Мілана, владику Ніла. Про призначення папою Франциском владики Ніла Лущика адміністратором Мукачівської єпархії повідомлено у день похорону Мілана Шашика. Я висловив слова підтримки владиці Нілу, як нас колись підтримав владика Мілан, коли ми були ще молодими єпископами. Владика Ніл отримав велику спадщину щодо семінарії, щодо священників. Йому буде нелегко, але він буде мати велику підтримку. Прийшньому новому адміністратору владиці Нілу Лущику я побажаю Божого благословення і щоб він продовжив добрі традиції, може ще
щось кращого нав'язав до того, що було до цього часу. За багаторічну плідну церковну, благодійну та милосердницьку діяльність президент України Володимир Зеленський нагородив єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашика орденом за заслуги другого ступеня посмертно.